Новорічне різдвяні свято в Україні неможливі без щедрих частувань. Тож ризик отруєнь та загострення захворювань органів травлення зростає. Головна причина звернень до лікарів – це переїдання, споживання продуктів, які не можна поєднувати між собою, та вживання фруктів та овочів, які раніше у їжу майже не вживали, у великих кількостях. Після новорічних свят, особливо після Різдва, завжди, кожний рік, як правило, до нас звертаються люди з харчовими отруєннями. У випадку любого харчового отруєння пробити шлунок, випити 2-3 літра води і постаратися вирвати цей продукт, промити шлунок. Після цього можна випити біле вугілля або чорне вугілля в кількості 10 таблеток. Таких же заходів необхідно вживати щодо людей з алкогольним отруєнням, адже часто вони неспроможні самі подбати про себе. При перших ознаках отруєння медики рекомендують викликати швидку допомогу, бо лікарі можуть правильно встановити причину отруєння і призначити дієве лікування.